Лишатися не в дужках можна. Гастрольний тур з цією виставою Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша розпочав 1 серпня у Миколаєві. Директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун розповів кореспондентам Суспільного, що на виставу прийшли 125 глядачів. До цього рекордом для сцени на сцені було 100 глядачів. Актори розповіли історії про те, як вони та їх колеги жили і боролися у захопленому російськими військами Херсоні та як виїздили з-під окупації. Тетяна і Ангеліна – мати і донька, внутрішньо переміщені особи, виїхали до Миколаєва з міста Олешки на Херсонщині. Кажуть, що не могли пропустити виставу рідного театру. Це для мене попасти у театр – це якесь свято, тому я і прийшла на цю виставу. А ще я почула, що це Херсонський театр буде, що наш рідненький, на якому я виросла, діти мої виросли, вже онука моя сюди ходить, теж росте на спектаклях театру, то ну, я не могла пропустити цю подію. Це ніби такий шматочок рідного дому, шматочок нашої маленької батьківщини, але тут, в Миколаєві. Ми дуже раді, що можемо відвідати сьогодні цю виставу. Будемо дивитися. Думаю, що вистава викличе в нас сльози, тому що тема для нас актуальна, звісно. Жителька Миколаєва Ірина Матвієнко каже, що постійно стежить за репертуаром театрів міста і цікавиться виставами, що привозять до Миколаєва. Саме ця, тому що вона створена саме на реальних подіях мешканців Херсонщини. Тому що зараз це дуже болюча тема, яку необхідно висвітлювати, щоб бачили всі, як це дійсно відбувалося. Це реальна документальна вистава, це реальні історії, там жодного слова немає вигаданого. Це реальні історії втікання від російських братів на вільну Україну. І те, що люди переживали під час цих втеч. Режисер Євгеній Резніченко говорить, що спочатку записали 9 годин інтерв'ю співробітників театру. Наразі вистава триває 1 годину 40 хвилин, але матеріал поступово додається. Все, що буде сьогодні розповідатися, це історія про травму, болючу травму, про пережитий або не до кінця пережитий стрес кожного з них, кожного драму. І для того, щоб це зібрати, ти маєш це вислухати, ти маєш це пропустити крізь себе, тому що по-іншому це не може бути. Їду до вас, цілую до скорого. Я дуже вдячний, що саме перший початок такого гастрольного туру відбувається в місті Миколаїв. Тут багато саме глядачів з Херсону. Я вдячний, що багато є творчих меморандумів, які ми підписали, так, і ще будуть спільні проекти, спільні постановки з цим чудовим колективом. До вас, цілую до скорого. Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що Херсон – це моє місто. Чому я повинен їхати зі свого дому? Хай окупанти забираються геть, їх тут ніхто не чекав. Я не хотіла виїжджати з Херсону, це був мій внутрішній протест. Я не хотіла виїжджати з Херсону, в ньому я відчувала себе захищеною. Я не хотів виїжджати з Херсону, тому що кожен куточок цього міста наповнений спогадами мого життя. Керівник Херсонського театру імені Куліша Олександр Книга говорить, що після Миколаєва протягом 2 тижнів виставу «Лишатися не в дужках можна» покажуть у Кропивницькому, Черкасах, Києві, Житомирі, Івано-Франківську, Львові та у рідному Херсоні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.